На горі, на Осіянській, на дев'ятиранськім зіллю, там Божа мати спала, спочивала. Прийшов до ній синок влюблезний. Мамцю моя влюблезна, це ти спиш, це ти спочиваєш. Синку мій влюблезний, не я сплю, не я спочиваю. Приснив мися сон дев'ятиранський, ж Ісуса Христа на муки брали, на крижу спинали. На голову терновий вінець здали, руки гаками прибивали, від серця кров пущали, землю мішали. Сонце зійшло, земля стрясла, прийшла свята Богородиця, взяла Ісуса Христа за рученьку, повела на ранню службоньку, з ранньої на пізню, з пізньої на сине море білий камінь, на тім камені церковця, а в тій церковці золотий престіл, за тим престолом сам милий Господь. Головоньку склонив, рученьки зложив, ніжейки стулив. Прийшов святий Петро, святий Павло, а Боже мій Боже, який митя жаль. Святий Петре, святий Павле, не питай мої муки, бери хрест у руки, іди по світі благодай, людей научай. Людям розповідай, хто Божої Матері сон буде знати, того Господь буде рятувати. Як на древі лист обладає, так Господь милостивий всі гріхи прощає.